Цьогорічну акцію проводять під гаслом «Тютюн – загроза для розвитку». Волонтери пропонують обміняти цигарку на цукерку та проводять соціальне опитування, яке спонукає задуматися про проблему тютюнопаління. Сьогодні ми проводимо акцію «Поміняти цигарку на цукерку». Ми переконуємо людей, що коріння – це дуже шкідливо для їхнього здоров'я, для їхнього життя. І що людям краще буде відмовитись від цієї поганої звички, і навіть якщо розпочати з однієї сигарети в день, ніби відмовлятися курити менше, згодом через деякий час можна прийти до здорового способу життя. Мета донести до людей, що тютюнопаління – це все-таки шкідливо, і варто відмовлятися і позбуватися цієї звички. Україні палить чверть населення. Проте останніми роками кількість людей, які палять, зменшилась. Ймовірно, через підвищення вартості тютюнових виробів та антитютюнові акції. Тютюновий дим містить дуже багато канцерогенних речовин, дуже багато шкідливих речовин, близько 4000. І про це треба пам'ятати, що відмова від тютюнокуріння – це профілактика дуже багатьох захворювань. По-перше, це є серцево-судинні захворювання, по-друге, це захворювання легень і інших органів фактично. Але в основному це серцево-судинні захворювання дихальної системи. Також волонтери роздавали флаєри з пропагандою відмови тютюнопаління та здорового способу життя. Окрім того, всім охочим фахівці із Центру здоров'я вимірювали артеріальний тиск та давали рекомендації щодо того, як позбутися шкідливої звички. Тернополяни, яких ми опитали, мають негативне ставлення до паління. Негативне. Здоров'я погіршується, навколишнє середовище, тобто людина повинна дбати про своє здоров'я, різко негативне. Шкодить здоров'ю. Взагалі це погана звичка, у всіх негативне ставлення до цього, просто кожен вибирає собі пріоритет. А ви коли-небудь палили, пробували? Пробувала, але не палю. Негативне. Чому? Ну, бо це шкідливо для здоров'я. Коли-небудь самі палили, пробували? Ні, сама не палила і не раджу. Не палимо, і іншим не бажаємо, щоб палили. А чому не палите? Чому? Дуже глупе питання, вибачте. Чому ми не палимо, Діма? Бо ми українці. Бо ми за здоровий спосіб життя, займаємося спортом. Бажаємо, що паління, воно шкодить здоров'ю.